Друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі У Володі. Всі, хто випадково зайшов, то всі, хто підписаний на мій канал. Друзі, це відео хочу показати електроніж 40 Вт, 12 Вольт гуслія. Що просто друзі попросили, я покажу, що як. Так, 300 рамку він тугувато, можна сказати, що не потягне, але 145 магазинки можна працювати. Ну, зараз все побачимо, щоб довго не було нюансу. Я ж кажу, це на прохання. Володь, у тебе є? Є, ось зараз покажу. Значить, вмикаємо. Вмикаємо. І дивимося, за скільки він, друзі, нагріється. Зараз поставлю поки пару рамок, де будемо з вами дивитися. Значить, тут буде видно, це дощечка. Ага. Треба чуть-чуть далі поставити. Ну, щоб довго не займати вашу часу, одна-дві там хватить подивитися. Так, друзі, ну що, вмикнули наш ніж. Пробуємо. Зараз я виключу нашу медогонку, щоб нам не заважало. Ну, прогрівся наш ножик. Як так, щоб вам було видно, друзі? Так буде видно? Ось. Як бачите, дотягує він неї. Та другу сторону, якщо вам буде видно. Ось, друзі, ось так він зрізає. Давайте ще одну. Просто хочу вам на відео показати, щоб було все видно. Ця трошки така, бачите, всередину. У мене його так з краєчку беремо. Раз. Раз. Ось, друзі, ось так працює ніж на 12 вольт гуслія. Ось така робота, друзі, ножа. Все, що я маю показати по ньому. Кому сподобалося, ставимо палець вверх, кому ні, палець вниз.
Підписуємо на мій канал, коментуємо моє відео. Як завжди, далі буде цікавіше. З великою повагою до всіх, Володя Коцюбинський. Слава Україні! Героям слава!